Ще рік тому жителі мікрорайону Тіра раділи. Тут встановили новий резервуар для накопичення питної води. Але нещодавно, після чергового підвищення тарифів на послуги електроенергії, вода у домівки надходить по ліченим годинам. Із-за того, що нам не компенсували 2,5 мільйона, сьогодні РЕС починає в жорсткому порядку відключати наші насосні станції. Насосні станції відключають, це говорить про те, що особливо в районі Новосадовий, просто насоси не встигають піднімати воду з скважин, набивати резервуари, сьогодні міст залишається без води. Про проблему, як зазначає Ігор Рановський, вже проінформовано і обласну державну адміністрацію, і силові структури, бо нині населення не задоволене таким графіком подачі води. Люди стараються як-то працювати в правовому руслі, а ми, виходить, не можемо відповісти. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Микола Зініч проінформував, що на зустрічі з представником РЕМО розмова щодо рішення проблеми була досить категорична. Одно – платіть, по-другому навіть слухати не буду. І так, Олександр Васильович, багато було питань і хотіли нас, ну, я образно говорю, поймати, в тому числі на калькуляції по тарифам, що ми там адміністративні розходи увеличили. Хоча аргументи були, і ніхто навіть слова не сказав. Зійшлися на тому, що на станції Новосадова світло не вимикатимуть, аби не залишати населення без води. Вже завтра мешканці мікрорайону Тіра особисто переконаються, чи вступила в силу дія домовленості. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.